Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 листопада. Сьогодні у випуску. Суми попрощалися з двома земляками-героями, які загинули під час так званого перемир'я у зоні АТО. 2,5 гривні намагався встановити виконком за проїзд у маршрутці. Проблемні забудови. Сумчани звернулися за допомогою до обласного департаменту архітектури. Суми попрощалися з двома земляками-героями, які загинули під час так званого перемир'я у зоні АТО. Обох хлопців, друзі і знайомі згадують як справжніх чоловіків. Від небайдужих городян ніде яблуку впасти. Артилерія Андрія Степанця прикривала кіборгів з Донецького аеропорту. Саме завдяки таким професіоналам, як наш земляк, українським військовим до сьогодні вдається втримувати цей стратегічний рубіж. Він дуже достойний чоловік, знає своє діло, мог управляти людьми, можемо поставити задачу, він її 100% виконав. Тобто це надіжний чоловік, який не повинен зараз знаходитися в тому стані, який знаходиться зараз. Колеги з мирного життя по об'єднанню Фрунзе також згадують Андрія як людину унікальних якостей. Спеціаліст він був один із лучших. Ну, і чоловік він був нормальний. Нормальний мужик. По-другому не скажеш. Обожав сім'ю, обожав рибалку. Со всіми, от, з людьми, як-то, ну, самі бачите, практично весь завод приїхав. Ще один загиблий – сумчанин Михайло Скоропис. Пригадує, командування сумського артполку був дуже врівноваженою та спокійною людиною. Ніколи ні на що не скаржився. Напередодні загибелі від серцевого нападу був 10 днів у відпустці. У Андрія Степанця залишився 4-річний син Артем, а у Михайла – 13-річна донька. Обох бійців поховали на Алеї Слави на центральному кладовищі. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Три гривні. Саме стільки може коштувати проїзд у сумських маршрутках завтра. Так перевізники відреагували на небажання мерії підвищувати тариф. У відповідь на заяву проблему спробували вирішити на позачерговому виконкомі. Що з цього вийшло, знає Дмитро Симоненко. Питання тарифу на проїзд у маршрутках не планували розглядати на позачерговому засіданні виконкому. Ініціював його голова Асоціації перевізників Сум. На позачерговому засіданні не було вирішення питання щодо вартості проїзду. Тому ми звертаємося до цього виконкому розглянути це питання на цьому позачерговому виконкомі, якось вирішити питання це. По суті, тому що треба ж... У вас який проєкт? Той рішення, проєкт рішення, який був на позачерговому виконкомі? Члени виконкому шляхом голосування відповіли відмовою. Олександр Запорожець залишив залу засідань, а згодом стало відомо про його рішення. Наскільки мені стало відомо, зараз вийшов Запорожець і сказав, що з завтрашнього дня вони їдуть по 3 гривні всі маршрутні таксі. Я все-таки пропоную повернутися, заслухати наших фахівців і все-таки вийти на обґрунтований тариф, який, я вважаю, це є 2,50. Проблема в тому, що через відсутність затвердженого виконкомом тарифу перевізники можуть не виїжджати на маршрути, натомість самовільне підвищення ціни їм лише нашкодить. Це не відповідає чинному законодавству, тому що антимонопольний комітет порушує справу так і в двократному розмірі, так і в бюджет забере кошти. Він введе санкції. Оскільки немає тарифу, то і за перевізники можуть не здійснювати перевезення, оскільки немає затвердженого тарифу. Якщо вони будуть самостійні, як каже Михайло Іванович, то вони будуть сплачувати подвійну суму за порушені справи антимонопольного комітету. Тобто вони дійсно зараз знаходяться в такому невизначеному стані. І визначати тариф потрібно, але якщо вони звернуться до суду щодо бездіяльності, то я вважаю, що суд
визнає правомірною сторону перевізників, оскільки тарифу немає. Члени виконкому намагаються дізнатися, які пропозиції напрацювала робоча група, покликана вивчити питання тарифу на перевезення. З'ясовується, їх немає. Ми не можемо ховати голову в пісок. Це вже переходить усі можливі і неможливі кордони. Справа в тому, що нам треба прийняти рішення. Ну не виконавчий комітет, ось ці члени, які тут сидять, повинні це рахувати. Ну у нас же є відповідні структурні підрозділи, створені якісь робочі групи. Де ці пропозиції? Жодної пропозиції немає. І єдине, що ми сьогодні розраховуємо, це ті документи, які надані перевізниками. Не може слугувати контраргументом і дослідження пасажиропотоку, здійснене Сумським державним університетом. Бо це інформація до відома, говорить Віктор Волонтерець. Тому виносить на голосування пропозицію затвердити тариф у розмірі 2 гривні 25 копійок за лише кілька голосів. Більш жваво голосують за варіант 2,5 гривні. Серед згодних секретар міськради Тетяна Гончаренко і усі заступники мера, окрім Віктора Волонтерця. Та необхідної кількості голосів не набирається, тому питання вартості проїзду залишається відкритим. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Безпека на дорозі. Чи проходять водії пасажирського транспорту обов'язкові обстеження? Який відсоток тих, кому не варто сідати за кермо? І що має знати кожен водій, аби врятувати життя? Дивіться далі. Голова запрокидується. Нос закривається, ліва рука, ділом два видиха. Навички ціною у життя. За статистикою, майже третина постраждалих у ДТП помирають через те, що не своєчасно отримали першу допомогу. Як її надавати, водії вчать тут, у Центрі безпеки дорожнього руху. Сонячне сплетіння, відступаємо два пальці, ложимо руку, значить, ліву руку захватуємо пальці, піднімаємо вверх, щоб ми цими пальцями не поламали ребра. І починаємо нажимати 30 разів. З інтенсивністю 2 в секунду. Всього за цей період пройшло навчання, ми більше року працюємо, 691 особа з урахуванням районів. Причиною багатьох аварій є неспроможність впоратися із навантаженнями під час екстремальних ситуацій. Психофізіологічний стан водія дозволяє визначити низка тестів. Буде у нас і перевірятися у нього реакція, наскільки він зможе орієнтуватись в просторі. Тест називається у нас маятник. Це на реакцію. Людина, яка за кермом, повинна направо-наліво бачити, хто їде, куди їде, щоб не створити ДТП. Не усі, хто сідають за кермо, здатні зробити поїздку безпечною. Із перевірених центром трохи більше 500 водіїв непридатними до кермування визнали кожного восьмого. При оформленні на роботу кожен директор там або підприємець, або хто там його бере на роботу, він в обов'язковому порядку повинен звертати увагу на це. То якщо в нас він написано, що він не рекомендований, то як його можна посадити на яку-небудь машину, яка приносить велику опасність, тобто, наприклад, на бензовоз. Наприклад, навіть візьмемо на наш маленьку маршрутку. Якщо б роботодавці, що треба взяти кращого собі робітника, то я думаю, що ми б були дуже раді, що ми допомагаємо хоч трошки зробити безпеку в такому автомобільному нашому хаосі. І хоча законом України передбачено психофізіологічне обстеження, професійні водії, найчасті відвідувачі центру, бідкаються лікарі. Хоча саме їх робота у переліку найбільш відповідальних. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Матенко, АТВ. Близько 40 кілограмів макового насіння і майже 70 шприців із опієм виявили дільничні інспектори Сумського міськвідділу міліції. Нині це найбільша кількість наркотичної сировини, вилученої правоохоронцями. Цей будинок в передмісті Сум користується популярністю. У господарі, котрі завжди гостинно зустрічають своїх клієнтів, не радіють лише візиту міліціонерів. Було виявлено насіння маку та прилади для виготовлення наркотичних засобів. Крім майже 40 кілограмів маку, дільничні вилучили посуд для виготовлення наркотичного ін'єкційного розчину, 68 одноразових медичних шприців із залишками опію, а також невелику кількість вже вивареного в хімічному розчині маку. Откуда это? На базарі, от, ви підіть на базарі, на ринки покупали, на СКД покупали. Оно все, как бы, ну... Для чого ви це все покупали? Щоб ізготовляти наркотичне ізделіє для себе. Така кількість маку могла використовуватися лише для виготовлення наркотику на продаж, впевнені правоохоронці, за що жінці загрожує до 3 років ув'язнення. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю міськвідділу міліції АТВ. Чи
Вчителя праці сумської школи, який розробив міні-пічку для воїнів АТО і разом зі своїми учнями виготовляє та відправляє корисні вироби на фронт, звільняють за прогул. Сергій Марущенко не тільки розробив дивопічку, а й виклав креслення та майстер-клас з технології виготовлення в інтернет. Аналог – це пічка американських снайперів. Але менталітет нашої радянської людини заключається в тому, що якщо якась деталька вона випадає, то виріб взагалі зовсім приходить не до ладу вже. І тому Сергій Іванович удосконалив цю пічку. Він зробив її нероз'ємною, складною, з решіткою. Паралельно із Сергієм Марущенком подібну пічку розробив і вчитель праці з Вінницької області. Їх роботи помітили у Києві і запросили виступити на всеукраїнському практичному семінарі. А за тиждень сумський Кулібін мав виступати з майстер-класом на обласному семінарі у Глухові. Коли надійшов офіційний лист на ім'я директора, директор відмовила мені в тому, щоб надати вільний день для участі в семінарі. Після цього я написав заяву за свій рахунок і підписав причину. Причина дійсно була, як по мені, то поважна. На засіданні шкільного профкому розглянули подання директора про звільнення трудовика за прогул без поважних причин. Був відсутній на роботі 6 уроків за розкладом, без поважної причини. Заява про відпустку без збереження заробітної плати, яку вчитель надав учбову частину напередодні, директором школи підписана була з відмовою. Керівник школи говорить про неодноразові порушення вчителя і приводить свіжий приклад. Ще в 2012 році, 4 жовтня, звернувся батько Коваленко Євген Григорійович про те, що Сергій Іванович під час уроку трудового навчання учня доторкався. Потріпав за волосся. Коли ми надалі до управління освіти і науки Сумської міської ради подання з тим, щоб Сергія Івановича була винесена догана, значить, його викликала заступник начальника управління Дрига Тетяна Васильівна, і вона на те звернення вона його попередила. Профком одностайно підтримує директора і засуджує колегу. А в інституті післядипломної освіти таким рішенням здивовані. Вже 3 роки поспіль Сергій Іванович є членом журі 4-го республіканського етапу Олімпіади з трудового навчання. Він зарекомендував себе як професіонал з великої літери. Він працює за напрямом розвиток творчих здібностей та обдарованості школярів. У нього є певні результати за цим напрямом. Він підтримує учителів з усієї області. Це запрошення Міністерства освіти, за яким Сергій Марущенко виступав на всеукраїнському семінарі. Документ має рекомендаційний характер, пускати свого підлеглого чи ні – справа директора. Сьогодні є наказ про звільнення вчителя, щоправда, він з ним так і не ознайомився. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, Руслан Павлов, АТВ. Проблемні забудови у Сумах на слуху вже кілька років. Хтось бореться зі закладеним фундаментом, хтось із майже готовою багатоповерхівкою. Сусіди таких новобудов переконані, є порушення. Відтак його треба зупинити. У пошуках правди обили не один пиріг, але віз і нині там. Зі своїми бідами прийшли до обласного департаменту архітектури. Проблемних об'єктів у Сумах щонайменше 4. Принаймні, саме стільки активістів прийшло на зустріч до нового очільника обласного департаменту архітектури та містобудування. Володимир Чубук на посаді 2 місяці. Аби зрозуміти суть проблеми, за одним столом зібрав фахівців та сумчан, яких найбільше турбує це питання. Відстань до 9-поверхового будинку номер 54 по вулиці Ніжньосиргородська передбачена містобудівними умовами 41 метр. Запроєктована відстань складає 36,61 метра. Також передбачені проїзди шириною 3,5 кругом будинку, запроєктовано на чужих земельних ділянках, не відведених до цієї мети.
Люди говорять, їх прохання почекати з будівництвом ігнорують, фундамент уже залили. При цьому за 200 мешканців сусідніх будинків проти зведення багатоповерхівки. Місто 41 метр 36. Ні. Це може строїти? Ні. Не строїть. У нас не буде інсоляції, у нас нету вікна, 2,5 часа сонця зараз. А ви можете представити, зараз махіна 11 етажів виростеться перед вікнами? Ні. А цілі 2 етажа. Своїми бідами діляться мешканці інших вулиць. На інтернаціоналістів будівництво, яке місцеві вважають незаконним, завершили на 70%. Ну, 10-етажні дома, да? Розстояння між домами 18 метрів. Окно в окно. Експертиза інсоляції, так? 6,6 пожарного проезда, 6 метров. МЧС, то же самое, есть порушення, нет проезда для пожарних машин. З листами та відписами сумчани ходять від дверей до дверей. В обласному департаменті архітектури та містобудування розуміють, що правда треба шукати в Києві. Нам треба виробити механізм, як ми офіційно можемо звернутися до Мінрегіону, да. Щоб Мінрегіон надав повноваження інспекції ДАБК України для перевірки Сумської області. Я завтра буду розмовляти, вже договорились предварительно о встречі з Бабичуком Дмитрием Борисовичем, який возглавляє інспекцію ДАБК в Києві, ну, головне в міністерстві регіонального розвитку. Тому вопрос я підніму. Перш ніж їхати до Києва, взяли для вивчення зібрані людьми документи і вже найближчим часом планують зробити власну перевірку кожного проблемного об'єкту, аби встановити, чи дійсно там є названі сумчанами порушення. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.